Прощаються з актором і педагогом Михайлом Безпальком у Тернополі. Провести в останній путь прийшли актори Тернопільського обласного драматичного театру імені Тараса Шевченка, рідні, друзі та знайомі. Михайло Безпалько понад півстоліття грав Діда Мороза і Миколая, розповіла акторка драмтеатру Ірина Складан. Усі чекали Нового року, що до нас додому, а 31 числа до нас всіх дітей приходив Дід Мороз. Ми чудово знали, що це дядя Міша, але ми от чекали саме його як свята. От якщо він не прийде, значить свята Нового року не буде. Потім він став Миколаєм. І от оце його свято, свято душі, театру, зжило з ним протягом всього його життя в театрі. Поховали актора на Тернопільському міському кладовищі біля села Підгородне. Світлий чоловік, добрий, мав свої яскраво виражені характерні ознаки, особливо в кінці вже життя, але його це прикрашало. Він це робив якось так, в нього це проявлялося якось так, знаєте, чарівливо. Отакий був Михайло Антонович, який прожив славне життя, віддав всього себе театру, людям і родині. Грала на одній сцені з Михайлом Безпальком акторка Віра Самчук. Вона розповідає, її улюблена вистава, яку виконувала з Михайлом, Гуцулка Ксеня. Він робив добро, себе не шкодував. От, треба допомогти, треба зробити. Він ішов, може, не може, він працював, робив. Йому верталося старицею, бо до такого поважного віку, 85 років, бути при блискучій пам'яті. Нормальне здоров'я. Це зараз його підкосило. А так нормальне здоров'я. Ще творчі в нього були плани. Спогадами про батька поділився Петро Безпалько. Був світлий, хороший чоловік. Ну, найкращий батько. Приділяв увагу всім. Своїм дітям, чужим дітям, різним дітям, сусідам. Немає ні одної людини, я не знаю, по крайній мірі, людини, ні одної, яка б сказала щось про нього погане. Чи зле, чи щось він комусь зробив погано. Завжди був світлим і самим кращим. Нагадаю, Михайло Безпалько працював у Тернопільському академічному драматичному театрі імені Тараса Шевченка від початку його створення у 1957 році. За той час зіграв понад 200 ролей. Актор помер 3 серпня, йому було 85 років. Тетяна Панченко, Оксана Галієш, Суспільне новини, Тернопільщина.